Меня зовут Бардіна Поліна Олексіївна, я студентка Полтавського фахового коледжу Університету України. Навчаюся на даний момент на другому курсі на спеціальності 081 «Право». Малювання є моїм хобі з маличку. В нашому світі існує дуже багато напрямів мистецтва, але моїми самими найулюбленішими є абстракціонізм, графіка та реалізм. Абстракціонізм у наші часи, звичайно, описує мистецтво, що не відображує предмети реального світу, але використовує тіні та кольори для надання настрою. Однією з моїх цілей є те, щоб мої картини в майбутньому були виставлені в музеї або на різних виставках. А зараз до вашої уваги я хочу представити свої картини.